А далі факти продовжують серію матеріалів про бізнес-клімат Польщі та підтримки там стартапів. У сьогоднішньому матеріалі про серйозність намірів Польщі щодо України та про вже успішних українських новаторів. Спеціальний репортаж Оксани Михайлової. Я вирішив зробити щось, що фактично зможе змінити світ на краще. І це на той момент було рятування носорогів від браконьєрів за допомогою дронів. Ідея фантастична, але не прибуткова, сказали інвестори Вадимові Мельнику 5 років тому. Він горів робототехнікою ще в Україні. Після навчання разом із командою взяв участь у 17 польських і міжнародних конкурсах і 11 виграв. На старті мав 50 тисяч євро. Врешті заснував компанію, де нині розробляють роботів для гри в міні-футбол. Ними можна керувати зі смартфона. А інший продукт – це платформа для дронів, де може зарядитися безпілотник. Польщу обрав не випадково. Вирішив тут осісти, тому що з одної сторони є відкритий європейський ринок, відкритий американський ринок з Польщі, а з іншої сторони ментальність практично така сама, як українська, і мені так само зручно з Польщі співпрацювати з людьми з України. Польська економіка розвивається в рази швидше, аніж в Євросоюзі загалом. Але щоб утримати таку динаміку, тут взялися за інновації. Бо поки половина стартапів, які зароджуються і розвиваються в Польщі, вирішують перенести свій бізнес до Штатів чи інших країн. І тому уряд почав змінювати законодавство та вкладати серйозні гроші. Нині на інновації вже скеровано понад 15 мільярдів євро. На даний час це підтримка на початковому етапі, але ми віримо, що цими коштами скористаються не лише польські стартапи, а й українські. І ми бачимо, що багато фондів у своїй стратегії орієнтовані на Східну Європу, зокрема і на Україну. Найбільше нині цінують інновації в традиційних промислових галузях, що замінюють робочу працю на автоматику. Також дорогі проекти пов'язані зі штучним інтелектом, технологіями віртуальної реальності та фінансами. Характерна риса сучасної бізнес Польщі – це численні інвестиційні фонди. Вони є посередниками між інвесторами та стартапами, які потребують вкладень. Часто це породжує бюрократію, але водночас забезпечує прозорість. Пані Розалія представляє департамент, що об'єднує 28 фондів. Відкриті для всіх, зокрема і для українців. Всю інформацію про наші фонди, що роздають фінансування, можна знайти на нашому сайті. Також ми маємо програми, у яких підтримка надається лише ідеї, навіть ще без жодного комерційного доходу. Щоб отримати перші інвестиції на свою справу, важливо, аби ваша ідея була справді інноваційною, брати участь у конкурсах. Один з найвідоміших – Poland Prize. Для участі варто зареєструвати свою компанію у Польщі. Також молодий підприємець сплачує мінімальні відрахування до пенсійного фонду та до фонду здоров'я. Ви отримуєте беззворотні фінансування від великих фірм на розвиток свого бізнесу. Якщо ви учасник цього проєкту, ви також у коротші терміни одержуєте візу і пакет бізнес-допомоги разом з потенційними клієнтами, настановами. Проект триватиме до 2020 року, і він відкритий, зокрема, й для українців. А Україні зараз, як ніколи, варто подбати про розвиток економіки та зміцнення позицій у Європі. Ми впевнені, що після Майдану Україна зробила свій вибір у бік Європейського Союзу, і він нелегко дається звичайним українцям. Ми бачимо всю агресію, яка відбувається біля східних кордонів вашої держави. Але ми впевнені, якщо Україна збудує правильну економіку, свої інститути, то зможе досягти такого ж рівня, як Польща, а може навіть і вищого. Польські політики переконані, Україні потрібен лише план, стратегія і її виконання. Із Варшави Оксана Михайлова та Максим Костенко. Факти ICTV.